У Львові відбувся перший матч зірок української футзальної екстраліги. На майданчику зустрілись збірні команди Півдня та Півночі. Матч завершився перемогою Півдня з рахунком 8-7. Один з голів у складі переможців на свій рахунок записав сумчанин Артем Фаренюк. Чи вдався матч? Які були відчуття після забитого гола? І чому забитий гол сумчанин святкував танцем? У ексклюзивному коментарі футболіста. Бачимо багато голів, цікаві кінці, моменти, тому я вважаю, що глядачам сподобався матч. Приємні відчуття, звичайно, хотілося забити, але залишу ті голи, які не забив, залишу на чемпіонат. Домовилися четвіркою, що заб'ємо гостем цим танок. Таке було внезапне рішення. Нас на лапці домовилися і танцювали.